Ну, докладніше про роботу Конгресу місцевих та регіональних влад поговоримо просто зараз з Олексієм Кулебою, заступником голови Офісу президента України. Вітаю вас, пане Олексію. Вітаю вас. Отже, які питання розглядали? Ми трохи бачили в сюжеті, але це ж не повна картина. Які питання розглядали на Конгресі місцевих та регіональних влад і на чому акцентували увагу? Неповна картина. 3,5 години йшло обговорення. Дійсно, такий формат дуже цікавий і корисний комунікаційного майданчика. Більше 200 учасників, 30 представників міжнародних організацій та посольств, 130 представників харківських громад, звичайних мешканців, представників центральних органів виконавчої влади. Тобто ви можете собі уявити, яка була широка дискусія і відповідно який широкий спектр питань ми могли обговорити. Ми завітали в 19 локацій Харківщини, проговорили дуже багато різних проблем. Саме головне в цьому – це те, що ми почули з перших вуст, те, що хвилює людей безпосередньо на місцях в Чугуєві або в Ізюмі, або в Куп'янську, в інших населених пунктах Харківщини. Звичайно, можна виділити те, що більше за все зараз увагу свою приділяти, необхідно приділяти місцевої владі або регіональній владі і уряду. Це підготовка до опалювального сезону. Це те, про що говорили майже всі. Дійсно, людей хвилює, яким чином він пройде. Слава Богу, що уряд тримає це питання на контролі, і ми, в принципі, почули, що робота дуже активно ведеться на завершувальному все етапі, але тим не менш, звичайно, громадяни дуже сильно переживають з цього приводу. Питання медицини, питання освіти. Харківщина, на жаль, майже повністю в форматі онлайн навчається вже другий рік поспіль, а дітей дуже багато. Тому надзвичайно важливою і нагальною є забезпечення наших дітей і, що дуже важливо, вчителів сучасними гаджетами, для того, щоб вони могли користуватися сучасними технологіями, безпосередньо для того, щоб отримувати освіту. Всі ці питання були обговорені, і я впевнений, що уряд візьме до уваги якомога швидше їх реалізацію і прийняття відповідних рішень. Пане Олексію, це ще одне нагальне питання, і воно дуже наболіле, я би сказав, або болюче. От питання щодо наповнення місцевих бюджетів. Справа в тім, що уряд хоче забрати у громад так званий військовий податок на доходи фізичних осіб. А чи є бачення, як збалансувати систему на місцевому рівні? Так, ми сьогодні почули позицію прем'єр-міністра, міністра фінансів. Мова йде не про те, щоб забирати у когось чиїсь кошти, а мова йде про перерозподілення ПДФО військового зрозумілих причин. І аргументація і прем'єр-міністра, і представників уряду була досить зрозуміла і змістовна. Ми побачили, що в принципі всі люди, які були в нас підключені, вони з розумінням ставилися до того, які зараз виклики в країні. Ми ж всі з вами розуміємо, що зараз кошти мають бути спрямовані на обороноздатність нашої країни, на те, щоб наша оборона, вона тільки підсилювалась, і нам недостатньо тільки отримувати допомогу від наших міжнародних партнерів, які роблять надзвичайно важливу і серйозну роботу для нас, але тим не менш ми самі маємо бути спроможними давати результат саме в встановленні нашої військової обороноздатності. На це мають бути спрямовані ці кошти. Що стосується місцевих громад і територіальних громад, звичайно, що уряд
дуже чітко визначив, яким чином буде створюватись вирівнювання, за рахунок чого буде балансуватися бюджет. Була цікава дискусія, вона була дуже фахова. У нас були представники і різних асоціацій, вони представлені на президії. Окремо членами президії є мери міст, великих міст України. Тому можу сказати, що така дійсно комунікаційний майданчик був дуже ефективний. Угу. Пане Олексію, ви згадали про проблему опалення, так? І от попереду, як відомо, опалювальний сезон, буквально місяць залишається. Ми знаємо, що десь в районі 15 жовтня він може вже розпочатися, якщо нам не пощастить з погодою. А з якими проблемами, хочу вас запитати, уже зараз стикаються в прифронтових областях? Чи встигнуть ці проблеми вирішити за місяць, який залишився? Те, що ми сьогодні обговорювали, можна розділити на два різних рівня. Це певні оперативні проблеми, які точно можна вирішити, як то кажуть, тут і зараз. І обласна влада, і уряд заручилися обіцянками, які будуть, я впевнений, виконані тим, що все це буде вирішено. І більш стратегічні питання, вони здебільшого стосуються того, що, звичайно, кожна громада прагне того, щоб вони були автономні можливості опалення, тобто створення певної інфраструктури котелень, для того, щоб вони саме себе забезпечували опаленням в осінньо-зимовий період. Це вже рішення стратегічне, воно потребує певної програми, і прем'єр-міністр запевнив, що він зробить всі кроки для того, щоб цю програму запустити, і відповідно не тільки Харківщина, а в цілому всі регіони України, вона охоплювала для того, щоб спокійно кожна громада могла розраховувати на свої власні сили. Угу. Ну, якщо автономне опалення – це вже доволі широка практика взагалі в Україні, так, то що автономне електропостачання – це набагато складніша і дорожча проблема, так? А чи готуються області до можливих відключень електрики через ймовірні масовані ворожі атаки? Ну, яким чином, якщо можна? Готується безумовно до того, що осінньо-зимовий період буде складний. Ми з вами розуміємо, що він не буде простіший точно, ніж минула зима. Тому, безумовно, тут всі задіяні сегменти управління областю, це і оборонні в тому числі, вони відіграють зараз ключову роль. Нам треба захистити наші об'єкти критичної інфраструктури, енергетика тут є нашим пріоритетом. Що стосується інженерних питань, то тут, в принципі, в нас все готове, і за словами міністра енергетики і Укренерго, інженерно ми повністю готові до проходження осінньо-зимового періоду. В нас є серйозні ризики обстрілів енергетичної інфраструктури, тому тут також працює в першу чергу військова складова, але тим не менш обласна адміністрація разом з мером міста Харкова і з мером. Пане Олексію? На жаль, ну, в принципі, ми і так завершували нашу розмову. Пане Олексію, ми вже вас чуємо, але вже час вичерпано. Я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили, і за вашу роботу, як звичайно. Це Олексій Кулеба, заступник голови Офісу Президента, був у нас на зв'язку. За можливості, гарного вам вечора. На все добре, дякую вам.